Мої вітання. Це спецвипуск програми «Контакт». Ми достовірно та оперативно інформуємо вас про події в Україні та в Черкаському регіоні, зокрема. І маємо першу інформацію про те, що ніч у Криму, на щастя, пройшла без нападів на військові частини, але доволі напружено. І ось що з цього приводу пише Радіо Свобода. В розташованих у Криму українських військових частинах ніч минула напружено, але нападів, про можливість яких попереджали з різних джерел, не сталося. Радіо Свободу цитує «Українська правда». Наші колеги пишуть про те, що найтривожніша ситуація зберігається досі зі штабом, поруч зі штабом Військово-морських сил України, все ж таки в Севастополі. Там значно зросла кількість представників так званої самооборони Криму і російських козаків, а також озброєних людей без розпізнавальних знаків. Також Радіо Свобода повідомляє про те, що штаб берегової оборони Сімферополі намагається забарикадувати різними блоками, зокрема й бетонними. Додам, що кореспондент Радіо Свободи повідомляє про те, що Росія продовжує нарощувати свою військову присутність на півострові, і напередодні стало зрозуміло, що поки що просуватиметься метод приєднання Криму до Росії шляхом референдуму, про який оголосили на півострові. Відповідне рішення незаконно ухвалила Верховна Рада Криму. І маємо вже реакцію Євросоюзу на події в Україні, зокрема, заяву канцлера ФРН Ангели Меркель. Про це повідомляє також «Українська правда». Наші колеги пишуть про те, що ЄС підпише асоціацію з Україною у найближчі дні чи тижні. Це, нагадаю, заява пані Меркель. В ній йдеться про те, що політична частина угоди про асоціацію з Україною може бути підписана Євросоюзом навіть найближчими днями або тижнями. Про це Ангела Меркель заявила під час прес-конференції за результатами саміту ЄС. При цьому пані Меркель наголосила, що нинішній уряд України належною стороною для підписання такої угоди підготувався. Водночас канцлерка Німеччини повідомила про те, що щодо частини угоди про зону вільної торгівлі відбудуться окремі додаткові консультації для того, щоб уникнути негативних наслідків для українського експорту з Росією. І не чекаючи створення зони вільної торгівлі з Україною, Євросоюз скасує або знизить ввізні мита щодо багатьох українських товарів. Отож, маємо і таку заяву з ЄС. І повертаємося все ж до Черкас. Маємо таку позитивну інформацію в нашому місті про те, що у Черкасах з'явився патріотичний автомобіль. Про це повідомляє група «Типічні Черкаси» в соціальній мережі ВКонтакті. У Черкасах власник «Волги» розмалював свій автомобіль патріотичними гаслами. На капоті на синьо-жовтому тлі красується напис «Слава Україні», а на дверцятах «Ми переможемо» та «Героям слава». Поряд зображений прапор Російської Федерації, який проколює герб України. Ось так креативлять у нас в Черкасах. Нагадаю, про це повідомляють в соціальній мережі ВКонтакті в групі «Типічні Черкаси». Додам, що на багажнику автомобіля на червоно-чорному тлі зазначено «Воля або смерть». І дописувачі групи до таких фотографій поставилися досить неоднозначно. Різні були реакції і коментарі. Одні захоплюються таким креативом, інші ж сваряться, що цим тільки розпалюється ворожнеча між Україною та Росією. І таку інформацію маємо по Черкасах. Також більш серйозну заява прозвучала від партії вільних демократів. Зокрема, за повідомленням сайту цієї партії, понад 30 черкасів готові прийняти у себе кримчан. Додам, що напередодні лідер партії вільних демократів Сергій Олегович Одариш звернувся до черкасів з проханням в разі потреби прихистити до себе жителів півострова. І зацитую пана Одарича. Отож, наша команда вільних демократів ухвалила рішення створити інформаційну базу про ті родини черкасців, які готові прийняти наших з вами співгромадян, українців. Відкрита цілодобова гаряча лінія, і я прошу усіх, хто готовий вступати з такою гуманітарною місією, прийняти або родину, або дітей, або жінок наших військовослужбовців, котрі служать в Криму. І маємо номер телефону, який пропонує сайт вільних демократів, 56-33-47. За цим номером телефону можна телефонувати і повідомляти про свою готовність прихистити родин, дітей, військовослужбовців, які служать в Криму. І маємо на телефонному зв'язку активіста з Умані. Повертаємось до черкаських новин. У нас є інформація про те, що тамтешні активісти почали збір харчів, продуктів харчування для військовослужбовців у Криму. З нами на телефонному зв'язку активіст Євромайдану Максим Поляков. Пане Максиме, чи чуєте ви нас? Доброго дня, да, вас чую. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію в Умані, про активістів небайдужих, які збирають продукти харчування, і скільки вже, власне, зібрали?
Я вам хочу сказати, що перебуваючи в Криму, мені почали дзвонити мої друзі, підприємці з Умані, які побачили, яка складна ситуація зараз з нашими військовими частинами, що там нема можливості зараз через казначейство перерахувати кошти, що є великі проблеми з постачанням харчів. І ми ініціювали збір таких харчів на допомогу Криму. Єдина є проблема, що це, ви знаєте, на переїзді там перевіряються всі грузи, але ми там домовились з певними людьми, які допоможуть ці грузи довести. Зараз ми зібрали десь близько тонни грузу, в основному це каші, там гречка, рис, тому що щоб вони були довгого користування. Потім є там у нас невеличкий резерв ковбаси і багато тушонки. Не без цього. І скажіть, будь ласка, хто саме долучився? Чи це місцеві, мені говорили, що це ті люди, які працюють на місцевому ринку, чи все ж люди різні, різного віку, різної зайнятості? Хто саме от це ядро? Ініціатива була якраз від Уманського ринку, ви знаєте, йому кілька сотень років, і там є така стійка своя еліта базарна. Люди, які дуже небайдужі. А потім уже сьогодні, вже вчора вечором приєдналися просто підприємці, які там і фінансово підключилися в допомозі, транспорт підключилися, і просто ті, хто займається торгівлею, також там зараз збираються харчі. Ми вже в районі Лида будемо відправляти на Крим. Я так розумію, що нині головний по харчах це ви. Чи хто ще, окрім вас, от саме ініціатор зборів? Ну, по Умані поки що я, але я сподіваюся, розмовлялися зі Смілою, розмовляли з Черкаським районом. Я думаю, що на протязі кількох днів у нас повинна піднятися вся Черкащина і спільно разом допомогти. Питання ж не тільки в харчах, а питання ще заключається в тому, що навіть немає елементарних речей там, немає рації, тому що ці старі, які наші застарілі, вони прослуховуються окупантами. Проблема з ліхтарями, з бронежилетами телефонують. Тому якби тут ще є і спеціальні засоби, які також ми будемо пробувати, ну вже просто купляти за власні кошти і відправляти на Крим. Зрозуміло. І наостанок розкажіть про те, які настрої панують в Умані, в районі, що говорять люди, чи вірять вони в позитивне вирішення ситуації, чи немає паніки у вас в регіоні? Паніки немає 100%. Щодо Крима, Крим об'єднав абсолютно всі країну і об'єднав абсолютно всіх людей. Тому я абсолютно переконаний, що Крим – це єдина неділима частина нашої держави, що Крим завжди був, є і буде українським. Саме головне, що це вірять кримчани, вони вірять, що вони разом з нами, що вони такі ж самі українці, і ми будемо єдиною державою. Я дякую вам за розмову, успіхів вам у ваших починаннях. Нагадаю глядачам, що з нами на прямому зв'язку був активіст Євромайдану з Умані Максим Поляков. Він розповідав про тамтешню ситуацію, а також про активістів, які збирають харчі для військовослужбовців у Криму. І маємо ще одну інформацію по Україні. Фактично, Грузія заявила про те, що Росія слідом за нашою державою вторглася на територію їхньої. І ось що пише російська служба BBC. МЗС Грузії закликало дипломатичний корпус і місію спостерігачів ЄС у Грузії звернути особливу увагу на ситуацію біля так званої окупаційної лінії, аби запобігти провокаційним діям з боку Росії. Журналісти повідомляють про те, що за повідомленням МЗС Грузії 6 березня по обіді російський військовий вертоліт військової бази в Південній Осетії, що відкололася від Грузії, вторглися в повітряний простір, контрольований Тбілісі, пролетів над будівлями поліції, постами МВС Грузії в Гірському та Капському районах. Крім того, у четвер близько 18-ї години російський дрон, який вилетів з Абхазії, пролетів над розташованим в селі Хурча постами МВС Грузії. Також повідомляє Міністерство зовнішніх зносин. І Міністерство закордонних справ висловлює стурбовані в зв'язку з черговим фактом порушення суверенітету та територіальної цілісності Грузії. Тобто маємо ось такі тривожні фактично повідомлення з боку сусідньої країни, яка переймається тим, що нині відбувається в Україні, і фактично висловлюється в Грузії про нову порцію втручань і агресії з боку Росії. На цю хвилину у мене поки що все. Нагадаю, що ви дивитесь спецвипуск програми «Контакт». Ми говоримо про події в Україні в зв'язку з тим, що нині відбувається у Криму, про ситуацію в Черкаському регіоні. Нагадаю, що ви можете нас бачити ще о 13:00, о 15:00 та о 17:00 годині. Я дякую за те, що ви були з нами. Побачимось.